Що буде в неділю? Анонсується заява Яценюка про його відставку ввечері. Я устал, я ухожу? Да, я в неділю. В цю неділю ввечері буде анонсована його відставка. Прем'єра. Якщо він дійсно це зробить. Якщо він цього не зробить, то на наступному тижні буде стояти моя постанова про його відставку. Сергій, і тоді ми побачимо, наскільки буде голосувати.